Повноцінне життя. З 1 червня в Україні змінився порядок забезпечення людей з інвалідністю візками та іншими засобами реабілітації. Крім того, усі необхідні документи тепер можна подавати не особисто, а онлайн. Про основні нововведення у студії відкритого розкаже Владислав Васильченко, головний спеціаліст відділу реалізації політики щодо осіб з інвалідністю Департаменту соцзахисту населення Дніпропетровської облдержадміністрації. Вітаємо вас на відкритому. Доброго дня. Пане Владиславе, українці з інвалідністю могли розраховувати на безкоштовні засоби пересування та реабілітації, їхній ремонт та заміну. З 1 червня ці гарантії зникають чи збережуться? Звичайно, з 1 червня соціальні гарантії щодо забезпечення осіб з інвалідністю технічними засобами реабілітації зберігаються. Крім того, з цими нововведеннями особа з інвалідністю буде отримувати направлення, яке тепер безстрокове, і воно в електронному вигляді. Також особа з інвалідністю буде заключати договір з підприємством на ремонт та технічне обслуговування. Тобто тепер за кожною особою з інвалідністю буде закріплене конкретне підприємство. Це підприємства, які виробляють технічні засоби реабілітації та, скажімо, забезпечують осіб з інвалідністю. А якими засобами реабілітації людей з інвалідністю забезпечувала держава, а які купували люди самостійно і отримували компенсацію? Чи змінюється наразі цей список? До технічних засобів реабілітації, якими забезпечується особа з інвалідністю, належить протезно-ортопедичні вироби, ортопедичне взуття, протези молочної залози, спеціальні вироби для переміщення та підйому, крісла колісні, спеціальні засоби для орієнтування, спілкування та обміну інформацією, меблі. А щодо виплати компенсації, є перелік, затверджений Міністерством соціальної політики. І в цьому переліку зазначено до кожного виробу гранична сума вартості, яку виплачується. Тобто телефон може стояти 8 тисяч. Якщо особа з інвалідністю пред'явить товарний чек і довідку, там, наприклад, особа з інвалідністю по зору чи по слуху, то їй виплатиться компенсація по товарному чеку, заяві і довідки про інвалідність в сумі 3252 гривні. Раніше всі документи, наприклад, на забезпечення засобом реабілітації збиралися та подавалися тільки у паперовому вигляді. Як буде тепер? Чи переведуть цю процедуру у режим онлайн? Дані зміни спрямовані на запровадження ведення електронного документообігу. В першу чергу це ведення електронних особових справ в централізованому банку даних осіб з інвалідністю. Паралельно до створення особових справ в централізованому банку даних також створюються і особові справи в паперовому вигляді. Введення електронного кабінету особи з інвалідністю свідчить про те, що в найближчий час забезпечення технічними засобами реабілітації буде проводитись в онлайн-режимі. Пане Владиславе, ще таке питання. Куди, окрім органів соцзахисту, особа з інвалідністю може подати заяву про забезпечення, скажімо, візком? Для максимального наближення до місця фактичного проживання за новим механізмом особа з інвалідністю може звертатись, окрім органів соціального захисту, також до виконавчих органів районних, сільських, селищних рад, а також до центрів надання адміністративних послуг. Ну що ж, Владиславе, дякую вам, що завітали на відкритий. Сьогодні у нас у гостях був Владислав Васильченко, головний спеціаліст відділу реалізації політики щодо осіб з інвалідністю обласного департаменту соцзахисту населення. Говорили про основні зміни у забезпеченні людей з інвалідністю візками та іншими засобами реабілітації.